У нас в країні відкликання депутатів місцевого рівня практично неможливо. Що взагалі вам вдалося втілити от за час вашого управління? Великого слона можна їсти тільки частинками. Але от в Немішаєво, я знаю, ми проводили опитування, і люди не відчувають про те, що ви кажете. Вилазьте з Фейсбуку. Зломаний напис «Я люблю Немішаєво» та дуже велика купа сміття в парку Шевченка. 1300 підтримує створення Миколицької громади, 32 лише йде за те, що треба йти в Бородянку.